Доброго вечора. В ефірі новини «День за днем» і далі у випуску розкажемо про такі події. Впіймали за лічені години. Завдяки уважним сусідам в Новоукраїнському районі оперативно затримали двох вбивць селянина. Пам'ять про Афган. У Кропивницькому відзначили річниці виводу військ з ісламської країни та вшанували загиблих воїнів-інтернаціоналістів. Хендмейд для передової. В обласному центрі учні школи виготовляють кишенькові пічки для військових у зоні АТО. У випуску про це та інше докладніше. 1000 доз. Саме стільки залишилось вакцин від кору на Кіровоградщині. Першу тисячу, яку отримали на початку року, використали. Її розподілили в однаковій кількості усім районам області. Вакцину, що залишилось, виділятимуть залежно від заявок педіатрів. Вони мають надавати інформацію, скільки в них нащеплених дітей. На сьогоднішній день вакцинували понад 66% дітей віком від 1 до 9 років. Нагадаємо, на початку року в області зафіксували 15 випадків захворювання на кір. За останні 3 тижні жодного хворого. Зараз педіатри самостійно будуть викликати дітей, які підлягають вакцинації планово відповідно до календаря щеплень, саме 1-6 року життя. Коли вакцини будуть достатньо в наявності на всю кількість населення, відповідно, ми тоді оголосимо рутинну так звану вакцинацію, імунізацію, за рахунок якої можна буде прищепити всіх дітей від 1 до 9 років, які не отримали раніше щеплення від вакцини. У Новоукраїнському районі двоє чоловіків до смерті забили односельця. Загиблого господаря у власному будинку знайшли сусіди. Їм здалося підозрілим, що у завжди економного сусіда довго не вимикалося світло. Вони викликали поліцію, підозрюваних затримали за 2 години. Наш потерпілий лежав на цьому ліжку, його стягнули разом із матрасом на землю. І тут почали бити. На матраці, де спав 43-річний чоловік, досі видно сліди від крові. Односельчанин Леонід Косенко каже, загиблий мав добрі стосунки з односельцями. Ні з ким не конфліктував і погоджувався на підробітки за невелику плату. Ну, такий спокійний хлопець був, все то. Він не такий, не драчує, нічого. Ну, а це вже такий случай, що у цю ніч вони, в общем, вони вернулися вже до цього хлопчика. Що і брати були вони в його брати були цього. І брат, собственно говоря, не гризався з ними, то вони там пару разів дали по лицю і пішли. І пішли до цього, і тут вони вже зробилися діло. Поліцейські почали шукати двох 21-річних підозрюваних, які, за показами свідків, іноді приходили до потерпілого додому. Підозрюваних було затримано відразу. Вони знаходилися себе вдома, спали. Чоловіки були нетверезі і не змогли одразу відповісти, де були 2 годинами раніше. У них знайшли вимащений кров'ю одяг та інші речові докази. У відділку поліції вони зізналися у скоєнні вбивства. Вони ведуть такий не зовсім нормальний спосіб життя. І спиртним вживають, і матюкаються, і забори бувають, поламають. Такі хлутні хлопці. За даним фактом, розпочато кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Підозрюваним загрожує до 15 років в'язниці або довічне ув'язнення. Сергій Михайлін, «День за днем». Учасників бойових дій на території інших держав шанували у Кропивницькому. Сьогодні в Україні відзначають День пам'яті загиблих воїнів-інтернаціоналістів та 29-ту річницю виведення радянських військ з Афганістану. На війні в Афгані загинули 116 уродженців із Кіровоградщини. Приблизно стільки ж після повернення отримали інвалідність. У Кропивницькому провели пам'ятну ходу. Близько 300 містян рушили від площі Героїв Майдану. Представники обласної та міської влади, військові, школярі, студенти, афганці та їх рідні пройшли центром міста до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам. У руках тримали фотографії загиблих. Нині на Кіровоградщині проживає понад 1000 учасників бойових дій в Афганістані. Полеглих воїнів шанували хвилиною мовчання, поклали квіти та відслужили панахиду. Святий Боже, святий Крепкий, святий Безсмертний, помилуй нас. Ті рани зарубцовувались. Але коли прийшла нова війна в Україну, то це все сколихнулося і знову, як повернулося, і багато з наших хлопців пішли в АТО, і деякі з них загинули, на жаль. Мені зараз 55 років, то здоров'я, я вважаю, що нормально.
По поводу виплат, то держава в різні роки по-різному нас підтримувала. Спочатку не було нічого, а тоді потроху цей рух він став поширюватись, і так уже потім держава стала на нас звертати увагу. Кропивницькі афганці та їх родини отримають грошову допомогу від міста. Відповідне рішення ухвалив виконком. Сім'ї загиблих та ветерани першої групи інвалідності одержать по 5 тисяч гривень. Афганці другої і третьої групи інвалідності – по 3 тисячі гривень. Допомогу отримають 6 сімей загиблих та 73 учасники бойових дій. Міні-пічки для обігріву в польових умовах виготовляють кропивницькі учні для учасників АТО. В школі номер 34 цією справою почали займатися 2 тижні тому і створили кілька десятків таких пристроїв. Їх передали бійцям 3-го полку спецпризначення. Виготовленням пічок хлопці займаються в позаурочний час, а дівчата шиють для пристроїв чохли. Така пічка поміщається у кишеню. Як їх виготовляють, бачила Ольга Склярук. Це 9-класник Клим Сябренко. Щодня зі своїми друзями він залишається після уроків у школі і разом виготовляють по 2-3 такі пічки для бійців. Після того, як мій батько поїхав в АТО, він зустрівся з такою проблемою, як те, що бійці мерзнуть у бліндажах або на позиціях. І ми вирішили трохи покопатися в інтернеті та зробити пічку. Перші кілька пічок Клим зробив вдома з батьком, а потім звернувся до вчителя праці, аби він допоміг знайти універсальний варіант міні-пічки, яка би була компактною та економною для бійців АТО. Ну, спершу ми зробили ескізи, потім зробили креслення і почали працювати. Моє було завдання їх навчити працювати, а їхнє завдання робити. Так, у 34-й міській школі утворилася ініціативна група старшокласників, які почали виготовляти металеві пічки для обігріву. Кожен із хлопців виконує свій обсяг робіт. Розмічаю я на листовому металі по шаблону. Розмічаю такою штукою. Кресляркою. Так, кресляркою. Теж кажу, треба надавлювати, щоб все було видно, бо тоді буде неточно і неточно виріжеться. Після цього, як Саша розмітив це все, мені треба його обережненько вирізати. У мене самий легкий процес. Вирізати акуратно, щоб теж рівненько, обережненько. І потім, після того, як виріжу, дати це все Кліму, і він потім буде його загинати. До мене вже доходять ось такі детальки. Якщо вони до мене доходять вже рівними, тобто якщо вони трохи загнуті, їх підбивають киянкою, тобто вирівнюють. І далі починається процес згинання. 10 хвилин роботи лищатами та киянкою, і майбутня пічка майже готова. Залишилося скріпити деталі. Ось так виглядає готова конструкція. Треба роздвинути затворки, покласти одну таблетку, одну або дві таблетки сухого пального та підпалити. На такій саморобній пічці можна кип'ятити воду, розігрівати їжу та гріти руки. Дівчата для конструкції шиють чохли. Більше 2 десятків пристроїв школярі передали військовим 3-го полку спецпризначення. Вони невеличкі і поміщаються у кишенях. Ділиться враженнями спецпризначенець з позивним ДОК. Ми самі з консервних банок колись питалися виготовляти такі пічечки з проволочки, подставочки, щоб зігріти, особливо це взимку, спочатку, перші роки, особливо бойових дій. І ми так само підігрівали ту кружку води, щоб зробити чи каву, чи чай, тому що в морози не було де зігрітися. І завдяки таким гарячим напіткам, які підігрівалися, ми рятувалися від холоду, кров зігрівалася. Тому такі дрібнички, які казалися тут, вони такими дитячими і не дуже, якби, серйозними, там це дійсно, воно потрібне. У школі підтримують бажання хлопців допомагати бійцям, але металу вистачить для роботи на 2 тижні. Ольга Склярук, Сергій Баранюк, День за днем.
Орденом за мужність посмертно нагородили бійця з Кропивницького Андрія Безпалого. Він загинув торік у жовтні неподалік селища Невельське Донецької області. Нагороду перед початком сесії батько військового передав міський голова. Андрій Безпалов служив в окремому мотопіхотному батальйоні 57-ї бригади. Мобілізувався на фронт доброволцем, а потім служив за контрактом. Сам попросився на передову, підірвався на міні з розтяжкою. Потому что вот сейчас он должен был сказать эту лаконичную, но многозначащую фразу. Вместо него скажу это я. Хотя и в прошедшем времени, но с гордостью. Наш сын служил народу Украины. Замість бутербродів – каші, омлети та млинці. Батьківська рада Кропивницького просить оновити шкільне меню. Звернення активісти направили в управління освіти. Батьки хочуть, аби зранку дітей в їдальні годували не швидкими перекусами, а гарячими сніданками. Вони пропонують внести в меню молочні каші, фрукти, кисломолочні продукти, млинці та омлети. Начальник управління освіти Лариса Костенко повідомила, що звернення батьків опрацьовується. Оновлене меню запрацює з 1 березня. Фактично з 10 сніданків 5 заміняються замість каші, дають бутерброд або бургер, або ще. Ну, таке. Але, наприклад, я особисто вважаю, що це не є сніданком, це є перекусом. Так, він може існувати як такий перекус, там, бутерброд з чаєм, але це не повноцінний сніданок. Провели незалежне опитування, результати є в спільноті на Фейсбуці. Яйце знайшли в сніданку один раз за 10 сніданків, присутні збільшити, можливо, розглянути варіанти. Це омлети, потім млинці, каші, кілька варіантів додали. Такі пропозиції, як напекти блини на сніданок, ну немає у нас таких можливостей, щоб зранку напекти стільки такої продукції. Але дещо в деяких закладах, яких мало учнів, то якщо це реально, то такі пропозиції будуть враховані. Реальні пропозиції все ж таки залишити на гарніри каші. Да? Ми зробимо трошки менше днів, які були бутерброди, булочки, гамбургери. Таких днів буде трошки менше. Врахуємо пропозиції все ж таки більше фруктів давати дітям, можливо, не на сніданок, а на обід. І, тобто, зробимо більш оптимальне меню, яке буде всіх влаштовувати. Програму зайнятості населення затвердили сьогодні депутати міськради Кропивницького. Вона розрахована на 3 роки. Програма, вважає директор департаменту економіки Андрій Паливода, допоможе містянам у пошуках роботи або здобутті нової кваліфікації. Передбачені в програмі також пільги для підприємців, які беруть на роботу людей з інвалідністю або дітей-сиріт. Включили в програму і фінансування громадських робіт. Ми укладаємо угоду спільної служби зайнятості. І ті люди, які не мають роботи і мають бажання бути задіяними тимчасово для роботи, ми укладаємо угоду з підприємствами, які згодні брати таких працівників, і також фінансуємо, забезпечуємо заробітну плату таких людей. Спільно зі службою зайнятості. Бібліотеки області отримали рекордну за останні 10 років кількість книг – майже 50 тисяч примірників. Їх вартість – 3 мільйони гривень. У 2016-му на книгозбірні Кіровоградщини розподілили вдвічі менше видань. Роком раніше на понад 500 бібліотек припало 9 тисяч нових книг. Минулоріч надходження збільшилися завдяки відновленню державної програми «Українська книга». Наразі у секторі обмінних фондів для розподілення у цьому році надійшло ще понад 20 тисяч примірників сучасних українських видань. В середньому районна бібліотека, районна, міська або головна ОТГ отримує десь в рік від нас за програмами 1500 книг. Дуже багато дитячої літератури, є юнацька література, в основному це переклади відомих письменників іноземних. Також в цьому році дуже багато сучасної української літератури, таких письменників як Макс Кідрук, Шкляр, Дереш. Взагалі література чудова. Також в області у нас є регіональна обласна програма книговидання і поповнення бібліотечних фондів, за якою також ми отримуємо літературу і розподіляємо по всіх бібліотеках нашої області.
спортзал власними силами. На селищі Нове працівники місцевого дитячо-юнацького центру власноруч переобладнують старий підвал під зал для занять спортом. Приміщення у підвалі поліклініки виділила селищна рада, коштів на ремонт не надала. Тож викладачі ДЮЦу у вільний від роботи час самостійно облаштовують приміщення, щоб там могли займатися діти. Майбутній спортзал бачив Микола Момига. Підвал цієї будівлі Новинська селищна рада надала дитячо-юнацькому центру «Юність» торік у вересні. Не чекаючи додаткового фінансування, викладачі власноруч почали перетворювати підвал на спортивну залу. Ми не чекаємо, що манна з неба впаде. Ми реально знаємо, що кошик не резиновий в селищній раді. Почали будівництво, тут було винесено, я так думаю, КАМАЗ-5 землі колективом, тут була замінена і система електропостачання, всі труби. Підвал переобладнують для занять з футзалу. Влітку юні футболісти тренуються на дворі, взимку – ніде. Зараз заняття проходять раз на тиждень у спортзалі місцевої школи. Тому що час, розпис шкільний не дає змоги займатися в другий час. Тобто там свої заняття, свої гуртки, а наш гурток єдиний з футболу саме в селищі, ми його зараз проводимо влітку на стадіоні на футбольному, а взимку поки що в школі. Нині у майбутньому спортзалі вирівняли підлогу, обшили стіни дерев'яними панелями, провели електрику. Усі роботи виконують самостійно в позаробочий час. 76-річний викладач атлетичної гімнастики та керівник радіогуртка Михайло Михайлов останні півроку проводить тут більшу частину вільного часу. Ми сюди збираємося кожен день 8-9 утра і кожен день працюємо. Тільки для того, щоб цей зал зробити. Потім перерив, я йду на заняття, провожу заняття, а потім після заняття опять часик-два ще позанімаюсь, здесь працюємо. Все на добровольних началах. Сказали, ребята, все під козирьок. Так, звісно, ну як ж, треба. Викладачі витрачають на ремонт і частину власної зарплати. Самостійно придбали дроти для електрики, розхідні матеріали для ремонту. З більш дороговартісними будматеріалами допомагають меценати. Ми вже не перший раз привозимо сюди матеріали. Краска, шпакльовка, водоемульсіонка, листи USB, двері входну нову привезли, ґрунтовка. Ну, всі необхідні матеріали для того, щоб облагородити цей зал. С какой целью? Ну просто созидательные люди, нужно им помогать. Они практически своими силами все сделали, ну и мы свою лепту тоже в это внесли. Коли з'явиться власний зал, окрім футболістів, тут зможуть займатися і вихованці інших гуртків, говорить директор. Тут будуть репетиції проходить і збірні колективів творчих, і я впевнений, що тут будуть і бейсболісти, тому що тут і відстань для занять бейсболом, точність взимку, я маю на увазі. Тут можуть займатися діти тенісом. Тобто тут будуть займатися 3-4 гуртка, робота буде кипіти. Ремонтні роботи планують завершити за місяць. Микола Момига, Сергій Баранюк, День за днем. Такими були новини четверга. На цьому я з вами прощаюсь. Побачимось у наступних випусках День за днем. Залишайтесь з нами. Погода на нашому каналі. Якою вона буде завтра, 16 лютого, розповім я, Інна Примак. Вітаю! Цього дня у 1848 році у Парижі Фредерік Шопен зіграв останній свій концерт. А у 1899-му в Ісландії засновано перший футбольний клуб «Рейк'явік». Сьогодні це найтитулованіший клуб країни. Ну а тепер розповім інформацію про погоду. Зранку і до самого вечора небо вкриватимуть хмари. Вдень можливий мілкий дощ із снігом, який завершиться до вечора. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Вночі по області синоптики прогнозують від 4 до 6 градусів нижче нуля. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть від 1 градуса морозу до 1 тепла. В обласному центрі вночі очікується від мінус 1 до 0 градусів морозу. Вдень стовпчики термометра покажуть 0 плюс 1 градус за Цельсієм. Радіаційний фон триматиметься на рівні 14 мікрорентген за годину. Я вам бажаю, в незалежності від того, яка погода за вікном, чудового настрою та затишку і комфорту у ваших домівках. До зустрічі на нашому телеканалі.